Інформаційний випуск новин про найголовніші події Закарпаття за 15 листопада уже готовий до вашої уваги. У студії Олександра Балух. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Руйнівна гора, наслідки негоди, гірське село, бездоріжжя, зміна маршруту, рішення сесії, на реабілітацію, допомога з-за кордону, допомагають медичне обладнання, наслідки буревію, зміна погодних умов. Польща підтримує скасування віз для громадян Грузії та України. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Вітольд Вищіковський, який взяв участь у зустрічі євросоюзних керівників відомств дипломатів у Брюсселі. Європейська комісія уже давно зробила висновок, що влада у Києві та Тбілісі виконали усі необхідні вимоги, але серед країн євроспільноти немає однозначної думки на цю тему. З неофіційної інформації, серед країн ЄС найбільший спротив скасуванню віз для громадян Грузії та України проявляють Франція та Німеччина. Блокада триває. Під'їзди до двох пунктів пропуску Ужгород на кордоні зі Словаччиною та Солотвино на кордоні з Румунією залишаються заблокованими учасниками акції протесту власників автомобілів з іноземною реєстрацією. Нагадаю, Тячівською та Ужгородською місцевими прокуратурами було відкрито кримінальне провадження. Блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод, відключення енергопостачання чи іншим способом, яке порушило нормальну роботу транспорту або створювало небезпеку для життя людей. Протестувати пересічники почали ще 12 листопада. Вони вимагають внести зміни до Митного кодексу щодо умов перебування в Україні авто з іноземною реєстрацією. Станом на 1 листопада 2016 року у Закарпатті на квартирному обліку перебуває 21 сім'я загиблих військовослужбовців та інвалідів 1-2 групи учасників АТО. Для них з державного бюджету було виділено трохи більше 8,5 мільйонів гривень. Однак, як розповіло керівництво обласного департаменту соціального захисту населення, цих коштів недостатньо. Скільки сімей цього року отримують нові помешкання та який порядок нарахування коштів на утримання житла, докладніше у нашому сюжеті. 8 мільйонів 550 тисяч гривень субвенції з державного бюджету цього року отримала Закарпатська область для забезпечення житлом родин загиблих військовослужбовців та інвалідів 1-2 групи з числа учасників АТО. Ці кошти повинні забезпечити новими помешканнями 21 сім'ю, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на відповідному обліку. В цьому році ми дуже очікували на кошти, знову ж таки, субвенція з державного бюджету, місцевим бюджетам. Нарешті, от в п'ятницю кошти поступили в область, в четвер вони поступили в область, в п'ятницю вони вже були в райдержадміністраціях, міськвиконкомах для забезпечення належного механізму використання цих коштів з тим, щоб в кінці кінців вони дійшли до сімей вищезазначених категорій з тим, щоб вони собі придбали житло. На відміну від минулого року, коли в області було забезпечено житлом 33 сім'ї, цього року виділених коштів вистачить тільки на купівлю житла 12 сім'ям загиблих військовослужбовців та 4 сім'ям інвалідів. Ще 5 сімей змушені стояти в черзі, констатують в департаменті соціального захисту населення. Власна адміністрація підготувала клопотання до Кабінету міністрів України, до Мінсоцполітики, які є головними розпорядниками цих коштів, з тим, щоб збільшили асигнування на 2,5 мільйони. Нарахування коштів відбувається за спеціальною формулою, в яку входить кількість членів родини та вартість одного квадратного метру. В Ужгороді ціна квадрата становить 11 218 гривень та 7 479 гривень по області. Також керівництво соціального захисту населення закликає з розумінням віднестись до програми по забезпеченню житла сімей загиблих та інвалідів з числа учасників АТО. Кажуть, в області їх набагато більше, однак в програму входять тільки ті, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на обліку в органах місцевого самоврядування. Мукачівводоканал інформує про намір здійснення зміни розміру тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Підстави – постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг із урахуванням збільшення вартості електричної енергії. Тож із 1 грудня 2016 року загальна вартість тарифів на послуги централізованого постачання холодної води і водовідведення для першої, другої та третьої
третьої групи споживачів складатимуть. Централізоване постачання холодної води – 7 гривень 27 копійок за 1 кубометр. Централізоване водовідведення – 2 гривні 81 копійка за 1 кубометр. Вартість тарифів на послуги централізованого постачання холодної води і водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем складатиме. Централізоване постачання холодної води – 7 гривень 59 копійок за 1 кубометр і централізоване водовідведення – 2 гривні 93 копійки за 1 кубометр. Велика вода оминула та наслідки після себе таки залишила. Грісні опади на Закарпатті минулого тижня завдали чимало проблем сільським жителям, вирішувати які їм доведеться ще не один місяць. У селі Тишів підмита водою гора сунулась на один із будинків місцевих, перелякавши родину не на жарт. Розчистити підхід до хати тоді вдалося. Утім, ще тонни глини потрібно вивезти з обійстя. Зараз небезпеки чергового суву вже немає. Вода спала, вдарили морози, тож зупинились і руйнівні процеси. Та тиждень тому стихія перелякала родину не на жарт, розповідає пан Федір. Ночу злива, як пішли, днем і ночу, там один берег з'їхав, а по півночі другий з'їхав на кухню і на хижу. Жінку заблокувало, так що ми відмітували. Не могла із хижи вийти. Тоді жінку визволяли усім селом. Родина навіть уявити не могла, що гора може наробити лиха. Хата тут стоїть вже більше ніж півстоліття, і жодного разу вона не переходила у наступ. Ця вся сув, що цей пішов на хату, то потім під час, після того, як відведена була вода в сторону, виведена вся вода за подвір'я, за межі подвір'я, цей ґрунт також було вручну вивезено, тому що техніку загнати, бачите самі, що так тісно, нема проїзду. Окрім плодових дерев, що росли на схилі, сув поніс до хати і дерев'яну коптильню. Нині тонни землі, щоправда, замерзло і досі лежать брилою у якомусь метрі від будинку. На даний час припав сніг і не дуже видно, і земля ще перезволожена. Щоб не викликати ще якихось наслідків, вона може з'їхати. То прийнято рішення поки що не чіпати, поки воно не підсохне земля, а потім треба буде ручним методом вивезти цю глину, оцю всю. Рятувальники порадили родині тимчасово виїхати з хати, та селяни кажуть, йти їм нікуди, тож вирішили залишитись. Впевнені, природа буде до них прихильною і чергового суву не буде. Під час обстеження разом з працівниками МЧС та спільної комісії Волоецької адміністрації та Тишівської сільської ради було прийнято рішення в першу чергу відвести дощові води, які підмили цей ґрунт. Що нами було зроблено, було відкопано ці води і відведено в бік і розчищено підхід до хати, тому що завалило сходи, все, двері були фактично завалені глиною, болотом. Сув тому і стався, що було сильне перезволоження ґрунту. І вода текла іменно майже прямо туди, прямо до хати. У будинок, літня кухня була майже повністю затоплена. Зараз у будинку потрібно відновити водовідведення. Щоб допомогти родині, у сільраді зібрались на позачергову сесію та виділили постраждалим кошти у розмірі 5 тисяч гривень. Стільки ж пообіцяли дати із району. Однак найбільш цінна та допомога, яку вони отримали від небайдужих в перші години після суву. Гірське село Тарасівка, що на Тячівщині, тамтешні жителі називають богом забутим, адже дістатися до нього, починаючи від Нересниці, проблематично, бездоріжжя. 12 кілометрів ґрунтовою дорогою знімальна група долала майже годину. Що побачили журналісти у самому населеному пункті, розкаже Ірина Ковальчук. Не ями, а вибоїни. Такий стан дорожнього покриття у селі Тарасівка. Та найгірше починається згодом, коли дорога переходить у ґрунтову. У селі Тарасівка менше кілометра асфальту, а далі все, що залишилося від нього з минулого століття. Ні садика, ні дороги, нічого нема. Тарасівка забита Богом і людьми. А що там один кілометр поклали на початку села, це не ремонт. Це не ремонт. Ремонт такий, коли б хоч вже взяли, то хоч у Ямковій вже зробили такий, як має бути ремонт дороги. Треба ремонт, все ремонтувати, звісно. Водії б'ють на сполох, не встигають ремонтувати машини. Це танкова дорога, танки тут ламаються, не поламаються. Ви розумієте? Це кожного разу треба автобус ремонтувати. Та жодної копійки з державного бюджету понад 20 років на ремонт дороги не виділили. Цього року 700 метрів таки відремонтували. Ще 3 проекти поки не реалізовані. Кошти бюджету сільської ради, виготовлення документації, експертиза –
березні місяцем 16-го року. Коштів ми не маємо і на нашу дорогу у межах населеного пункту. Звернень від сільської ради, я не знаю, чи обласна рада, обласна адміністрація, ну, районна адміністрація, чи хтось їм стільки звернень пише. І у мене є от вихідна документація, це все лише прохання, просимо. Сума, яка необхідна, це близько 6 мільйонів. Зрозуміло, що в районному бюджеті, да, ці кошти знайти непросто. Тим більше, що в нас є ще багато незакритих ділянок доріг загального користування. Тому цей процес, очевидно, потрібне фінансування. Варто сподіватися, що у 2017 році на потреби Закарпатського облавтодору виділять кошти у більшому обсязі, ніж минулого. І до Тарасівської дороги черга теж дійде. Маршрут вантажівок через місто Берегово закритий. Відповідне рішення прийняли депутати на позачерговій сесії Берегівської міської ради 4 листопада 2016 року. Пов'язане воно із будівництвом об'їзної дороги міста Берегова та села Астей до міжнародного пункту пропуску Лужанка. Відтак важкогабаритний транспорт прямуватиме через Виноградівський та Іршавський райони. Чимале навантаження припаде на ділянку дороги у селі Сільце, що на Іршавщині. Як сприйняли місце жителі такі зміни, дізнавалася Ірина Ковальчук. Ділянку траси, яка проходить через село Сільце, відремонтували у цьому році. Тож звістка про збільшення навантаження на цю ділянку дороги у зв'язку з будівництвом Берегівської об'їзної сприйняли неоднозначно. Велика дорога, дораз до 5 кілометрів, якщо так брати. Якщо всі машини з великим грузом прийдуть сюди, то дуже буде погано, бо дорога, у нас і так багато є машин, особливо в Заріччі і в Сільці камйони. А зараз, якщо піде уся Європа через наше село, то буде катастрофа. Ну, я думаю, що це державна дорога, ми не можемо права її закрити. Ну, я думаю, що держава приділить більше уваги, щоб дороги були у належному стані. Не маємо права запрещати, бо машини не їхали нашим селом. То буде катастрофічно, бо ми єлі-єлі, нам державу вибились, щоб ми зробили цю дорогу. Зараз у нас є трошки новою часток дороги, тільки в цьому році у нас більш-менш нормальна дорога. Якщо піде масивний об'єм транспорту, то її через рік вже практично зараз не буде. Всі хижі практично полопають стіни, якщо таким об'ємом піде, бо якщо, знаєте, якщо машина в нас, хати дуже близько біля дороги, нема відведення охоронної зони як такої, бо то населений пункт, об'їзної дороги у нас нема, то буде катастрофічно, бо будуть лопати стіни на хижах і так далі, руйнуватися. Сільський голова каже, хоч люди і обурені, та заборонити їздити вантажівкам немає повноважень. Ну, раз закрили дорогу, ми не можемо закрити дорогу, бо дорога є загального користування, вона є державна. Що проблема, звісно, буде, бо центральну вулицю ми в цьому році зробили. Хотілося, що якщо пустять цю дорогу, щоб більше звертали увагу. Тамтешнім залишається сподіватися, що Берегівську об'їзну закінчить так, як і обіцяв міський голова, за 500-800 днів з моменту початку будівництва. А ділянка дороги через Сільце витримає потік вантажівок. У понеділок під час нічного патрулювання екіпаж ужгородських патрульних виявив автомобіль «Вольво», за кермом якого сиділа жінка у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, в авто поряд із нею була дворічна дитина. При спілкуванні з патрульними жінка поводилася неадекватно, постійно нецензурно висловлювалася та чіплялася до перехожих. Проходити огляд на стан сп'яніння громадянка відмовилася. Патрульні на порушницю склали 2 адмінпротоколи. Через 500 пачок цигарок закарпатські прикордонники вилучили автівку правопорушника на кордоні. Українець намагався приховано провести сигарети через пункт пропуску «Малий Березний». Однак під час перевірки мікроавтобуса прикордонники вирішили ретельніше оглянути автомобіль. У результаті спільної перевірки у салоні транспортного засобу під обшивкою та в запасному колесі правоохоронці виявили сигарети марок «Прилуки», «ЛМ» та «Честерфілд». Заборонений тютюн та «Мерседес» вартістю 200 тисяч гривень вилучили встановленим порядком. Закарпатські прикордонники виявили за допомогою тепловізора чоловіків, які йшли берегом річки Тиси, у водолазних костюмах. Чоловіки, які назвалися громадянами України, жодних документів при собі не мали, повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Відтак прикордонники оглянули берег річки та виявили 16 пакунків сигарет, які контрабандисти планували доправити до Румунії. Чоловіків, а також пакунки із цигарками доставили до прикордонного підрозділу. Наразі тривають заходи із з'ясування обставин правопорушення.
А згодом планується передача тютюнових виробів до органів фіскальної служби. Мукачівка гуляла містом із повним шприцем опіуму. У кишені куртки жінки поліціянти виявили медичний шприц із коричневою рідиною. Походження цієї речовини жінка пояснити не змогла. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Наразі триває розслідування. Як з'ясувалося, ця 24-річна дівчина уже має судимість за скоєння майнових злочинів. Проблема вживання та розповсюдження наркотичних речовин актуальна як ніколи. На черзі ще один випадок виявлення патрульними заборонених речовин у Мукачівців. Поліціянти зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Окрім водія, в автівці було ще двоє пасажирів. Патрульні провели їхню поверхневу перевірку. Почувши про огляд, один із чоловіків кинувся навчоки. Дорогою хлопець викинув поліетиленовий пакет, в якому виявилась рослинна речовина зеленого кольору, схожа на наркотичну. В авто поліція знайшла паперові згорки з такими ж самими речовинами. Окрім цього, у салоні знаходились 6 набоїв, ймовірно, для мисливської рушниці. У діях чоловіків вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Наразі триває слідство. На 2016 рік в обласному бюджеті передбачено майже 10 мільйонів гривень для надання матеріальної допомоги на лікування важкохворим закарпатцям у рамках обласної програми «Турбота». З початку року Департамент соціального захисту ОДА отримав пакет документів щодо сплати допомоги 89 закарпатцям. Станом на 15 листопада в органи Держказначейства подані документи на виплату допомоги через банківські установи на картковий рахунок заявника 68 особам. Загальна сума допомоги більше 5,5 мільйонів гривень. Решта документів опрацьовується, оскільки не впорядковані належним чином. Так, у багатьох відсутні банківські реквізити, потребують уточнення персональні дані і є випадки зазначення суми у валюті. Чергова гуманітарна допомога для учасників АТО прийшла від західного сусіда України – Словацької Республіки. За підтримки Генерального консульства Словаччини в Ужгороді, 50 закарпатських військовослужбовців, котрі отримали поранення унаслідок бойових дій на сході України, відправляться на реабілітацію у Земплінську Шираву. Проводжали військовослужбовців і наші журналісти, які розкажуть більше. Відпочити та полікуватись закарпатські учасники АТО, які отримали поранення внаслідок бойових дій на сході України, мають змогу в Словацькій Республіці. Завдяки ініціативі Генерального консульства Словаччини в місті Ужгород разом із громадською спілкою «Ліга ветеранів АТО та бойових дій «Карпатська земля» 50 ветеранів АТО поїдуть на реабілітацію в Землінську Шираву. Хочу сказати, що багато таких відпочинків стікається на Києві. І нашою роботою було переформатувати цю роботу, щоб вона була і в регіонах. Так в нас і з'явилася можливість відправити бійців у Словаччину. Це закарпатські військовослужбовці, переважно більшість з них є інвалідами війни, такі, які отримали поранення. З військовослужбовцями зустрілись генеральний консул Словаччини в місті Ужгород Янка Бурянова. Дипломат в першу чергу подякувала присутнім за їх героїзм та мужність в боротьбі за територіальну цілісність України. А також запевнила, Словаччина і надалі допомагатиме українським військовослужбовцям відновлюватись від наслідків війни. Ми дуже раді, що можемо в рамках гуманітарної допомоги Словацької Республіки для України знову допомогти учасникам АТО в їх реабілітації. Цього разу Словаччина зможе прийняти 50 закарпатських військовослужбовців, які відправляться в Землінську Шираву. Для самих учасників АТО такий відпочинок стане першим після демобілізації. Як розповіли організатори, реабілітація включатиме заняття спортом, водяні процедури, різнопланові масажі, культурну програму. Було поранення. Підірвалися на міні, проходили службу Дебальцево, Троїцьке, Чернухіна. Трошки відпочити там, набратися сил. Ну і реабілітуватися. Цього разу на оздоровлення поїхали перших 25 військовослужбовців. Проведуть вони в Словаччині 10 днів, після чого їх змінять ще 25 закарпатських учасників АТО. У минулих випусках ми розповідали про допомогу з боку угорського уряду та міжнародної благодійної організації допомоги дітям у закупівлі обладнання для виявлення у новонароджених вад слуху. Апарат отримали і у пологовому відділенні Мукачівської ЦРЛ. Деталі у сюжеті Яни Шершун.
Враховуючи важливість раннього виявлення і своєчасної корекції вадслуху, програма скринінгу слуху у новонароджених сьогодні здійснюється у більш ніж 50 країнах. України в цьому списку нема. Принаймні, не було до недавнього часу. За підтримки угорського уряду та міжнародної благодійної організації допомоги дітям, яка діє практично у всій Європі, Закарпатська область отримала 10 приладів для діагностики слухових патологій. На вигляд цей апарат маленький, однак він дуже функціональний. Але важливим є не те, що він дуже хай-тек, і не те, що він коштує 12 тисяч євро, а те, що він зможе попередити багато проблем у пацієнтів і змінити їх світосприйняття та якість життя. Президент міжнародної благодійної організації допомоги дітям продемонстрував усім бажаючим, що апарат діє абсолютно безболісно. І також при діагностиці не передбачено зайвих дротів, що не створюватиме незручності малечі при огляді. Окрім самого апарату, до комплекту входить ноутбук з усіма необхідними програмами, завдяки яким і можна отримати повні дані про стан слухової системи пацієнта. Вам залишилось представниками фірми, яка відповідає за технічне обслуговування цього апарату, домовитися, коли вони прийдуть навчати ваш персонал ним користуватись. Керівники організації наголосили на важливості допомоги закарпатській малечі. Абсолютно неважливо, якої національності дитина, якій ми допомагаємо. Чи то угорець, чи поляк, чи українець. Для нас важливо просто бути людьми, адже саме в цьому і питання. Ми з лікарями, які приймають пологи, повинні нести спільну відповідальність. І це веде нас до того, щоб ми докладали всіх зусиль, аби діти, які народжуються, були здоровими. І ось в нас випала нагода передати потужне обладнання, яке має стати в нагоді. Варто сподіватися, що цей пристрій очільники Мукачівської лікарні будуть використовувати за призначенням. Вихідними на Закарпатті дощило. Сильний буревій, який лютував в області у неділю 13 листопада, призвів до повалення дерев та знеструмлення ряду населених пунктів області. Що призвело таку різку зміну погодних умов та про її наслідки, дивіться у нашому наступному сюжеті. Посилення вітру до 20 метрів за секунду, а в горах навіть до 35. Така ситуація спостерігалась минулі вихідні на Закарпатті. Причина, як розповідають синоптики, у проходженні над територією області холодного циклону, який сильно засніжив центральну Україну та переміщається далі на північ. Фактично в течение 13 листопада територія Закарпаття попадала під влияние циклона. Сейчас этот циклон переместился на восток Украины и выходит на центральные районы России. Фактически мы отделались малой кровью. Ми штормили, штормили на сильні снігопади по горним районам. Як зазначають в обласному гідрометцентрі, подібне проходження фронтальної зони завжди супроводжується сильним вітром. Внаслідок цього в області було зафіксоване повалення дерев, одне з яких впало на автомобіль та знеструмленням ряд закарпатських сіл. Було відключення населених пунктів від електрозабезпечення, було загалом знеструмлено 13 населених пунктів. З них 12 повністю і один населений пункт частково. Найбільше постраждали Рахівський та Мукачівський район, тут по 5 населених пунктів, та Перечинський район, тут 2 населених пункти. На 13 листопада, на 16 годину 30 хвилин, у всіх населених пунктах електрозабезпечення було відновлено. На щастя, за повідомленнями рятувальників, жертв від негоди серед населення немає. У свою чергу синоптики заспокоюють, чекати найближчими днями повторення погодних умов закарпатцям не потрібно, однак до морозів вже слід звикати. Таким було останнє повідомлення на сьогодні, а завтра у часі дивіться про таке. Повернули. Райспоживспілка. День телерадіомовлення. Професійне свято. На цьому я ставлю крапку. Щиро зичу вам хорошого вечора та тільки приємних новин. На усе добре, до зустрічі!